Як нині ситуація на полі бою? Чи буде західна допомога надходити вчасно? Та з якими викликами Україна зіткнеться наступного року у війні проти Росії? Про це та багато іншого, ймовірно, сьогодні журналісти запитуватимуть президента Володимира Зеленського. Напередодні на Банковій оголосили про проведення прес-конференції глави держави. Від одного ЗМІ було дозволено акредитувати лише одного кореспондента, одного оператора й одного фотографа. Місце та час заходу не розголошують. Натомість, за повідомленням деяких іноземних медіа, прес-конференція розпочнеться після 16:00. Пригадаємо, якими були прес-конференції президента Зеленського від початку його каденції. У перший раз глава держави обрав доволі незвичний формат спілкування з журналістами. Це був прес-марафон. Він пройшов через півроку з дня інавгурації – 10 жовтня 2019-го. Місцем його проведення став популярний київський фудкорт. За стіл до президента підсідали групи по 7-10 людей. Вони змінювалися кожні 30-50 хвилин. Кожен акредитований журналіст отримав право поставити запитання главі держави. У результаті спілкування Зеленського з журналістами затягнулося більш як на 14 годин. Це стало новим світовим рекордом. Участь у тому прес-марафоні взяли приблизно 300 представників медіа. Друга прес-конференція Зеленського на посаді президента відбувалася в умовах пандемії коронавірусу. Тож, умови вибору місця проведення заходу диктували карантинні обмеження. Глава держави спілкувався з журналістами на свіжому повітрі біля Маріїнського палацу. Захід був приурочений до першої річниці його президентства. Тривала конференція трохи більш як 3 години. Акредитовано на неї було близько сотні представників ЗМІ. І це не лише журналісти, а й відеооператори та фотографи. Наступна прес-конференція Зеленського до 2 років президентства відбулася в ангарі авіазаводу «Антонов». Спілкування з пресою тривало близько 3 годин. Акредитовано тоді було зо 200 журналістів. У час, який мав би стати екватором його каденції, 26 листопада 2021 року, Володимир Зеленський провів прес-марафон із назвою «30 запитань президенту». На цей захід представників медіа зібрали у коворкінгу. Зустріч відбувалася на тлі перших сигналів від західних партнерів про підготовку Росією повномасштабного вторгнення. Спілкування тривало приблизно 5,5 годин. За 2 місяці від початку Великої війни Зеленський дав прес-конференцію в київському метрополітені. Зустріч із журналістами відбулася на станції Майдан Незалежності. Вона тривала близько 2 годин. На захід запросили зо 200 представників медіа. Наступна велика прес-конференція президента була 24 лютого цього року, у перші роковини початку повномасштабного російського вторгнення. На захід запросили понад 300 журналістів українських та закордонних ЗМІ. Тривало спілкування 2,5 години. І попередня зустріч президента з засобами масової інформації відбулася 6 червня з нагоди професійного свята українських журналістів. Власне, і запросили на неї представників лише вітчизняних медіа, загалом 18. Вони мали 1,5 години, щоб почути відповіді глави держави на свої запитання. Спілкування відбувалося в Маріїнському палаці. Усміхався, подекуди жартував і розповідав про досягнення на високій посаді. Так відбувалися прес-конференції Зеленського до початку Великої війни. Нині Володимир Олександрович усміхається зрідка, у його погляді стало більше тривоги. За оцінками експертів, це 2 різних обличчя. От зараз можете звернути увагу, фотографія Зеленського 2021 року на прес-конференції 2023. Ти знаєш, Олександро, я був би обережний із фразами «це 2 різних обличчя», аби на Росії не почали заявляти про двійників-трійників президента Зеленського. Ми такого не заявляємо, ми впевнені, що президент у нас один. Так. Президент замінив класичний костюм на кофту і штани в стилі мілітарі. І замість черевиків – кросівки або чоботи. Змінився і характер промов глави держави. Нині основа всіх виступів – єднання в боротьбі з ворогом.